Прогноз погоди на п'ятницю, 29 вересня. Схід сонця – 6 година 47 хвилин. Захід – 18 година 47 хвилин. Місяць у Козерозі – 10-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 0,8. В Миколаєві був зафіксований у 1977 році, а найвищий – плюс 34 – у 1999 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 29 вересня 2017 року у Миколаєві та області очікується ясна сонячна погода, без опадів. Вітер північно-східний від 7 до 12 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 752 міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря 44%. В Миколаєві нічна температура плюс 5 градусів, а в день плюс 17 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 3, плюс 6 градусів. На поверхні ґрунту заморозки від 0 до мінус 2. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 15, плюс 17 градусів.